У Моринцях на батьківщині Тараса Шевченка військовослужбовець Збройних сил України Володимир Маломуж заварив двері у церкву УПЦ Московського патріархату. Про це повідомив кореспондентові «Укрінформу». За словами Маломужа, який також є депутатом міськради, приміщення храму належить Звенигородській міській раді, а священник перебуває там незаконно. Він не має ні права власності, ні договору оренди. Рішенням міської ради він мав звільнити приміщення до 5 травня, однак проігнорував цю вимогу і продовжив служити. Нагадаємо, минулого тижня Звенигородська міськрада, яка підпорядковується Муринці, ухвалила рішення заборонити церкву Московського патріархату на території громади.